Доброго дня, люди. З великим задоволенням приїхав, тому що зараз якраз формується бюджет на наступний рік. І дуже важливо, щоб ми підтримували селян. Найкраще. Хороше, найкраще молоко, так? Да? Українське молоко найкраще, українські корови найкраще, так? Да? Каже, я найкраща коровка, найкраще. Дівчатками, і вас хорошо годують? Бачу, що хорошо. Ми категорично проти продажу землі, тому що треба не землю продавати, а треба створювати умови, щоб на цій нашій землі господарем був український селянин. І щоб в кожному селі були отакі корівники, свинарники і вся інша живність. Бо коли в селі є корова, це означає, що у українського селянина є можливість годувати свою сім'ю і заробляти гроші. Коли немає корови, коли немає порося, гусей, курей, індиків, кролів, немає села і немає України. Потім завозимо імпортний всякий порошок, який називають молоком, і продають у 5 разів дорожче, аніж у людей у селі скуповують. Літр молока 2,50, в магазині по 15 гривень. Хто на цьому заробляє? Перекупники. Втрачають лише селяни. Тому плани уряду забрати з нового року спецрежим оподаткування ПДВ для сільгоспвиробників – це фактично поставити крест на тваринницькій галузі. Її просто не буде. Вона стане збитковою, хто собі в збиток триматиме корів. Тому ми вимагаємо повернути селянам спецрежим оподаткування. Раз. Передбачити в державному бюджеті програми здешевлення кредитів, можливість продавати свою продукцію, в тому числі на європейські ринки. А для цього треба збільшувати квоти, а не ті мізерні квоти, які нам встановили по так званій угоді про зону вільної торгівлі. Там немає жодної зони вільної торгівлі, там така невелика шпарина, в яку ми навіть носа просунути не можемо. В Україні було 4 мільйони голів великої рогатої худоби. Сьогодні менше 2 мільйонів. От до чого довела та політика, яка останні 25 років здійснюється в державі. Фактично політика знищення села. В Європейському Союзі польський будь-який фермер на гектар землі має дотацію від 400 до 800 євро. Український селянин не має ні дотацій, ні дешевих кредитів, ні державної програми підтримки, зокрема галузі тваринництва. Немає можливості по нормальній ціні продати свою продукцію, потім ми дивуємося, як виживає село. Чому у селі немає соціальної сфери, чому в селі немає доріг, чому в селі немає газу, води, світла. А де воно буде, коли молодь виїжджає? До речі, у цьому господарстві половина людей – це молодь. І це дуже важливо – створювати умови для того, щоб молодь мала можливість працювати на селі. Нам пропонують продати землю. Хто сьогодні прийде на цю землю, коли її продавати? Прийдуть транснаціональні корпорації, які вирощуватимуть технічні культури для того, щоб чи сою, чи ріпак, для того, щоб якнайшвидше заробити гроші. Ніхто не дбатиме ні про тваринництво, ні про рослинництво, ні про соціальну сферу на селі, ні про робочі місця. От саме тому радикальна партія проти продажу землі. Тому що землю продав один раз і все, і більш нема чого продавати. А продавати треба продукцію і створювати головне робочі місця. Коли Міністерство АПК будуть в ручному режимі розподіляти державну підтримку, то потім чемодани грошей туди треба буде вести, щоб отримати державну підтримку. Чи в області, чи в Києві, і так далі. А коли залишається на спецрахунку зароблені ним кошти, він бере, придбає паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, добриво, має можливість посіятися, зібратися і нормально працює. І головне, забезпечує селянам робочі місця. Тому що ключове – це робочі місця на селі. А для того, щоб на селі була робота, треба, щоб було тваринництво, тому що лише на одному рослинництві на сої, на рапсу, на соняшнику робочих місць не зробиш. На корові все в селі тримається. Україна починається з корови. І з полтавської корови, з чернігівської, і з української корови. От що може бути краще українському молока, українського хліба? Оце, до речі, щодо хліба. У нас минулого року з України вивезли понад 30 мільйонів тонн зерна. Це означає, а потім до нас завозять французькі булочки, італійські спагетті. У селі має бути пекарня, у селі, в наших українських селах мають пекти булочки, спагетті. Своїм треба давати роботу. Отоді буде село. Натурального молока міські жителі майже не бачать.
Чого українські селяни такі рожевощокі? Тому що на натуральному молоці й салі. Якби їм ще грошей дали і роботу, то кращого селянина в світі б не було.